Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. Об 11 годині у Тернополі на вулиці Руській працівники облавтодору перекрили дорогу. Це працівники з Тернопільського, Гусятинського і Чортківського районів. Вони ходять по пішохідному переходу і вимагають у керівництва служби автомобільних доріг повернути їм заборговану зарплату. За словами голови обласної ради профспілок Андрія Присяжного, їм не виплачують зарплату 5 місяців. Борг становить близько 20 мільйонів гривень. За словами Андрія Присяжного, у протесті беруть участь 50 осіб. Поліцейський Іван Безкоровайний нарахував 35 протестувальників. Хочемо, щоб за 6 місяців нам віддали нашу заробітну плату. Більше ми нічого не хочемо. І щоб дали нам роботу. Зараз на вулиці Руській працівники облавтодору перекрили дороги. Люди приїхали із трьох районів області. За ними вже зібралася колона із тролейбусів і маршруток. Поки що вони пропустили лише швидку допомогу. Приїхали, щоб нам повернули заборговану зарплату, яку ми не отримуємо від червня місяця. Слава Богу, вже листопад. А жити за щось треба. Квартиру оплатити, газ, воду, світло. І нашими грішми користуються. Хтось користується, таке не може бути. Ми ж є фірма, яка працює постійно на дорозі, щось виробляємо. Десь кошти якісь поступають на дорогу. У нас так все по телевізору гарно розказують, скільки дорожники роботи виконали, але зарплати чомусь людям забувають заплатити. З травня місяця людям не виплачується заробітна плата. До цього часу вже борг по заробітній платі зріс до 20 мільйонів гривень. Це разом з нарахуваннями на заробітну плату. Вичерпані вже всі можливі засоби впливу на чиновників, від яких залежить позитивне розв'язання проблеми. Писалися листи, велися перемовини. Одне державне підприємство, яке називається Служба автомобільних доріг, цілеспрямовано і свідомо руйнує інше державне підприємство, яке називається Тернопільський облавтодор, на догоду приватним структурам, які ведуть роботи по будівництву, ремонту і експлуатації доріг в Тернопільській області. Близько 35 чоловік невдоволені в зв'язку з невиплатою заробітної плати. Охорону публічного порядку забезпечує близько 10 працівників поліції. Організовано об'їзд обмеженої ділянки території. Наразі без порушень публічного порядку. Зараз наші кореспонденти беруть коментар у прес-секретаря служби автомобільних доріг Соломії Огарко. Зазначу, 25 жовтня дорожники вперше вийшли на протест. Тоді більше сотні людей перекрили дорогу біля Тернопільського аеропорту. Акція тривала годину. Це кадри, відзняті того дня. Згодом люди пішли до будівлі служби автомобільних доріг області. Там, за словами Андрія Присяжного, їм пообіцяли, що виплатять зарплату до 15 листопада. Три тонни гуманітарної допомоги на схід України зібрали козаки Тернопільського краєвого КОША. Сьогодні семеро з них вирушили в зону проведення операції об'єднаних сил. Вони повезли бійцям продукти, засоби гігієни та теплі речі, які збирали у збору в Іланівцях і Тернополі. Протягом тижня роздаватимуть військовим на передовій пакунки з допомогою. Також волонтери везуть і концертну програму бійцям, повідомив волонтер Володимир Мосейко. Володимир Олексійович.
Плануємо відвідати приблизно 7 міст. Місць перше це буде Бахмут Донецької області, а далі аж закінчимо в Луганській області. Ну і заодно веземо не тільки волонтерську допомогу, продукти харчування, веземо там, щоб хлопці могли і пилки, і сукири, щоб могли робити бліндажі, сіті, масхалати і багато інших хороших речей для наших хлопців. Ну і заодно ще плануємо заїхати в школу Попасну, яка знаходиться 4 кілометри від передової. Колись вона була обстріляна градами. Ми вже неодноразово там їздимо до тієї школи і дуже багато подарунків передали учні Ланівецьких шкіл, Зборівських шкіл, коледжів, Тернопільський технічний університет дуже багато передав. Хочемо їм там, нас вже там чекають. Сьогодні у Кременці розпочався дводенний траур за загиблим почесним громадянином міста Андрієм Пушкарем. Прощання і похорон багаторазового чемпіона України, Європи і світу з армреслінгу Андрія Пушкаря відбудеться 15 і 16 листопада. Сьогодні о 18 годині вдома у Кременці за адресою вулиця Дубенська, 125Б, відбудеться панахида. Завтра, 16 листопада, об 11 годині розпочнеться літія за адресою вулиця Дубенська, 125Б. О 12 годині чин похорону і прощання у храмі Покрови Пресвятої Богородиці. Поховання відбудеться на міському цвинтарі Калинівка, повідомив Олексій Ковальчук, міський голова Кременця. Зазначу, Андрій Пушкар загинув вчора у ДТП на Рівненщині. Аварія сталася о 15 годині біля села Крупець Радивилівського району. Він їхав на чемпіонат світу до Польщі, де 16-18 листопада мав взяти участь у змаганнях «Золотий тур», повідомив Василь Петрук, начальник відділу спорту Кременецької райдержадміністрації. Андрій Пушкар народився 1985 року у Кременці, навчався у Тернопільському національному економічному університеті, з 2005 року працював там тренером з армспорту. Він 16-разовий чемпіон світу з армспорту, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів, володар пояса абсолютного чемпіона світу серед професіоналів у надважкій вазі. А ми продовжуємо наш випуск. У ці хвилини на навчально-тренувальній базі поблизу Тернополя тривають навчання для військовослужбовців Тернопільської артбригади з вогневої підготовки, тактичної медицини, збірки і розбірки автомата, повідомив пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Вставай, рівняйся, струнко, вільно, на стрільбище, кроком друг. Кобруш. Кобруш білий. Солдат, підманка до стрільби готова. Так, увага в поле. Мішені бачите? Бачимо. Вогонь. Солдат Кузьменко стрільбу закінчив. Кожен військовослужбовець повинен гарно володіти зброєю для того, щоб бути готовими до надзвичайних якихось подій. Я сама родом з Луганщини, і я хочу, щоб наш час став набагато кращим. Тема надання першої медичної допомоги у зоні ураження. В переважності в нас буває яке поранення? Оскольчасте поранення, буває кульове поранення, відповідно до надання медичної допомоги. У зоні ми питаємося, як тебе звати, як ти називаєшся? Дивимося, підходимо до людини, дивимося, чи першу чашу, чи людина жива. Якщо ми за 4 секунди не надамо медичну допомогу, першу людина втрачає кров і відповідно йдуть летальні наслідки. На стегновій артерії ми джгут накладаємо до повного його відповідно натягнення. Дивимося, чи пульс є. Є пульс, відповідно. Четверо людей відносять людину у зону укриття, відповідно, на 30 метрів. Джгут накладається на 2 години, попускається у зимовий період через годину часу. Незважаючи на те, що військова частина є артилерійська, але кожен військовослужбовець повинен бути підготовлений у різних напрямках. І тому, згідно плану бойової підготовки на 2018 рік,
У нас проводиться здача заліків, де кожен показує свої результати. Це з фізичної підготовки, вогневої, це теоретичні знання. В кінцевому результаті кожен отримає оцінку і буде складена загальна відомість, де буде виставлено загальний бал підготовки особового складу Тернопільської військової частини. І на цьому у мене все. Більше про події в області вам розповість моя колега Богдана Сарабун о 17-й годині. Я ж бажаю вам мирного продовження дня і до зустрічі тут завтра.